Имей два балла, пожалуйста. Thank you.
Thank you.
Question count. Go! В цьому двобої перемогу отримав спортсмен у синьому куті Лопатинський. Давай, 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 давай
Готується пара.
Інша пара, будь ласка. Запрошується пара Сімко Максим Чебан Георгій. Перший раунд. Артур Шаров і Цибенко Козов Кирило, будь ласка. От таким чином я буду робити повідомлення. Готується пара. Залишись тут, залишись. Готується пара. Буртовий Сіроштан, Кириченко Мушинський, Козел Іван, Приходько Олександр. Давай, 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 давай
Ще раз, будь ласка. У цьому двобої перемогу отримав спортсмен у синьому куті. Запрошується пара Пузовіков-Тихніч. Готується пара Буртовий-Сіроштан, Кіліченко-Мушинський. Let's get off.
У цьому двобої перемогу отримав спортсмен у червоному куті. Запрошується Бортовий Сіроштан. Готується Кириченко, Мушинський, Козел, Приходько.